Добрий день, любі друзі! Хотів запропонувати вашій увазі короткий курс біблійного консультування, покликаний допомогти вам подолати найбільш поширені проблеми і виклики під загальною назвою «Долаючи». Тільки я хотів нагадати, що ми вже говорили про те, як подолати паніку, втому, невпевненість, а чи депресію, відчай, спокусу. І от тепер будемо говорити про нетерплячку. Долаючи нетерплячку. І хотів вашої уваги запропонувати уривочок, який знаходиться в посланні Якова, це буде 5 розділ, з 7 по 11 вірш. І так читаємо з Якова. Отже, брати, будьте довготерпеливі до приходу Господнього. Ось хлібороб очікує довгоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доколи впадуть ранній та пізній дощ. Довгі терпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. І так, Якова 5:7-11. Я більше не можу. Скільки ще можна терпіти? Коли це все закінчиться? Це просто нестерпно. Терпіти вже нема сил. Я так більше не можу. Так часто можна почути такі і подібні слова. І що насправді робити, коли терпіти немає вже більше сил? Уривок попередній Якова, 5 розділ з 1 по 6 вірш, говорить про жахливу несправедливість зі сторони багатих. Як ті утискали бідних, позбавляли їх правосуддя, поводилися так, наче Бога немає. І вони ні за що і не перед ким, ці багаті, як утискали бідних, не будуть відповідати. Це викликає обурення, це засмучує, це гнітить, а в серці клокоче образа, як так можна. І навіть, бачите, з'являється не тільки присмак образи, гіркоти, але незадоволення Богом, куди Бог дивиться, чому Він не втручається, що ж тут робиться, як так можна. І от тут, що тут можна порадити? Або в своєму житті ви переживаєте ту чи іншу несправедливість, відчай, проблему, хворобу, біль, чи що інше, що вам нема вже сили терпіти. Що тут можна порадити? І так давайте подивимось, що міг би нам порадити Господь і допомогти подолати нашу нетерплячку. Спочатку хотів привернути вашу увагу на те, що людське життя сповнено страждань. Ось, наприклад, як Йов каже, бо людина народжується на страждання, як іскри, що вгору летіти. Коли ви спостерігали, як горить багаття, то іскри завжди піднімаються вгору. Так от, спостерігаючи за цією картиною, я завжди згадую цей уривок Йова. Як іскри завжди піднімаються вгору, так і людське життя. Неминуче ми стикаємося з стражданнями. Дивіться, сам Христос сказав наступне. Страждання зазнаєте в світі. Це щось невідворотнє. І Павло, даючи настанову учням, казав наступне. Душі учнів, зміцняючи,
просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже царство. Тобто дорога до Божого царства лежить через великі утиски. Так само, наставляючи Тимофія, Павло каже наступне: «Тож не соромся засвідчення Господа наша, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелієм за силою Богу». І друга Тимофія: «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Як бачите, це щось, що невідворотне, що неминуче переслідує нас. Страждання, страждання в нашому житті. Так само і апостол Петро каже: «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні Його слави радіти, ви звеселились». І тож, друзі, це все зрозуміло, це добре, але де взяти терпіння? Де? І давайте подивимось, що нам пропонує Яків. Перше, що він каже, то будьте довготерпеливі. Коли Яків каже терпеливі, що він має на увазі? Саме це слово, грецьке слово, яке тут використано в тексті Нового Заповіту, значить залишатися спокійним, поки чекаєш. У значенні слова є завжди елемент прийняття чогось небажаного, але невідворотнього. Це терпіння і тверда воля очікувати події, ніж змушувати наступити ці події раніше. Тобто, з одного боку, ви приймаєте це, і це щось небажане, щось, чого ви не хочете, ви терпите, очікуючи, що Бог змінить ці обставини, аніж ви самі намагаєтесь щось зробити. Ще раз визначення. В значенні слова є завжди елемент прийняття чогось небажаного, але невідворотнього. Це терпіння і тверда воля очікувати події, ніж змушувати наступити ці події раніше. До речі, ця риса, вона дуже притаманна самому Богу, бо той не втомлюється чекати і в деяких випадках навіть зволікає. Ми ось, наприклад, в книгі Псалмів читаємо наступне. Це 85-й псалом, 15-й вірш. «А ти, Господи Боже, щедрий і милосердний, довготерпеливий, багатомилостивий і праведний». Тобто ця риса, вона притаманна самому Богу. Практично це значить сміливо і мужньо переносити випробування. Бути терплячим і переносити образи від інших, бути м'яким і повільним на відплату, гнів і покарання. І як довго, спитаєте ви? До повернення Господа. Чому треба чекати до повернення Господа? Тому що повернення Христа у славі зі святими ангелами буде днем відплати і суду усім грішникам, і нагородою усім праведним, благословінням для тих, хто чекає на Господа. Інакше кажучи, коли прийде Господь, то Він якраз той, хто розставить крапочки над «і». І щоб це стало більш зрозуміло, Яків наводить дуже просту ілюстрацію. Ілюстрацію землероба.
Він наводить цю ілюстрацію, щоб показати, як той чекає на плоди і сподівається від Господа отримати своєчасно дощі. Справа в тому, що в Палестині землеробство дуже сильно залежало від дощу. Як дощу осіннього ранній і весняного дощу пізній дощ. І от як землероб з нетерпінням чекав цієї Божої милості одного і іншого дощу, розуміючи, що від Бога він залежить, так і ми покликані з довірою чекати на Бога і на Його дію. Тому і ми терпеливо і сподіваємося на повернення нашого Господа. Апостол Павло в посланні до коринтян застерігав, що якщо ми тільки в цьому житті сподіваємося на Господа, то ми нещасніші за всіх людей. Ми нещасніші усіх людей, якщо тільки в цьому житті сподіваємося на Господа. Треба розуміти, що християнське життя, воно сповнено благословінь і радощів вже тут, але це не найголовніше. Головне, що нас це чекає, це вічність і вічність з Богом. Це як наче той плод, якого ми очікуємо. Це те добре, що ще прийде, а не те, що ми вже маємо зараз. У вічності нас очікує нове небо і нова земля. Бог витре кожну сльозу, Він дасть нам нове тіло. Там не буде вже хвороби, смерті. Ми будемо мати нове місце з чистого золота. Ми будемо спасені від мук і осудження. Але, друзі, це не найголовніше. Це не найголовніше. Ми ще більше і більше будемо знати Бога і мати відносини з Ним. Де ніщо не буде нас розділяти і засмучувати ці відносини. Чому хлібороби стає простіше і легше терпіти? А справа в тому, що він фокусується на плоді, на результати своєї роботи, заради чого все це робиться. І от коли він бачить той кінцевий плод, ті плоди землі, заради яких він працює, це дає йому сили, наснаги, підбадьорює його. Бо він бачить і сподівається на результат і плоди. Так і ми. Коли поглянемо на плоди, які на нас чекають, то стає легше. Це те, заради чого варто терпіти. І от дивіться, як, наприклад, Павло в другому посланні до коринтян, 4 розділ 17 по 18 вірш каже. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. А, наприклад, в посланні до римлян, 8 розділ 18 вірш, апостол Павло каже, адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми дивимося не на видиме, а на невидиме. Бо видиме – тимчасове, а невидиме – вічне. Тобто, знову ж таки, якщо ми фокусуємося на тимчасовому, на те, що от ми зараз бачимо, то воно засмучує, то тоді не вистачає терпіння, тоді важко, дійсно важко. Але якщо ти розумієш, заради чого ти це все терпиш, і якщо ти бачиш ті обіцяні плоди, які Господь тобі пропонує, то це зовсім інша справа. Якщо ти бачиш